Знову надійшла інформація про замінування. Сьогодні усіх евакуювали із приміщення Волинської обласної ради та військової адміністрації. На місці працювали відповідні служби. Невдовзі люди повернулися до роботи. Нам сказали, що було замінування. Ми були на нараді, сказали, що вийти, що заміновано, що було повідомлення. Нам просто сказали вийти і не знали. А коли це було, коли повідомили? Десь 15-40. 14-15. І всіх евакуювали на вулицю, так? А зараз уже кажуть, що перевірили. Я не знаю, всі йдуть, і ми хочемо в охорону спитати, чи можемо повертатися працювати.